з лідерів «Свободи» Юрій Сиротюк, дякувати Богу, вже на домашньому арешті. Так само лідер партії «Укроп» Геннадій Корбан по абсолютному безпреділу був арештований. Зараз ми бачимо, що частина ув'язнених патріотів опинилася на волі. Частина, зокрема багато членів партії «Свобода» досі за ґратами. І в цілому ця консолідація дуже радує, вона показує вашу мудрість. Це голосування, я не побоюсь пафосу, вперше, в найновітнішій історії, відколи обрані нові склади місцевих рад, проявлена така консолідація демократичних сил. Такого не було по країні ще ніде. Я правильно кажу? І це велика гордість за земляків. І тому просив би так само консолідовано підтримати те звернення, з яким я виступав на минулій сесії. Там абсолютно чіткі механізми потрібні для законодавчі, для зниження тарифів. Тобто ліквідація «Нафтогазу», скасування ренти на видобуток природнього газу. Кому цікаво, я готовий розказати. Це позиція поки що 3 фракцій в парламенті: Радикальної партії, Батьківщини і Самопомочі. Підтримує «Свобода», підтримує «Укроп», підтримує значна частина БПП, якраз мажоритарників, які представляють цю політичну силу. Одна фракція проти – це Народний фронт. Але ми бачимо, якщо навіть на вибори не йдуть, то, очевидно, не все добре з їхніми ініціативами. При всій повазі до цих колег. Я хотів би щиро привітати. У нас дуже потужні люди очолили комісії і побажати гарної роботи всім депутатам. Привітати Юрія Благодаря, Михайла Кирилова, Миколу Кучерука, Світлану Богатирчук-Кривко, Володимира Валяцьку, Бориса Бірука, Аллу Черній, Михайла Вервегу, Валентина Кроку і Сергія Свисталюка. З таким великим кредитом довіри від депутатського корпусу ви маєте всі можливості показати такий рівень роботи, щоб люди вам тільки аплодували. Дякую. Ще раз прийміть мої вітання.